Вітаю в ефірі «Тема дня». В гостях у нас сьогодні директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко. Олена Володимирівна, я вас вітаю. Доброго дня. І зараз, мені здається, дещо незвичне питання до вас, але все ж таки, свята нібито завершилися, але не завершилися. І мені здається, що дуже довго люди будуть святкувати. Чи взагалі можуть якось перервати? Чи потрібно? Ви знаєте, ми завжди чекаємо свята, потім святкуємо, і потім нам ще потрібно якесь свято для того, щоб відійти від свята. Так. Ну, воно таке… І ось взимку це дуже такий довгий період. Так, але на мій погляд, від всього потрібно отримувати задоволення, це перш за все. І задоволення має бути таким, після якого ми відчуваємо, що ми… відпочили і можемо далі продовжувати працювати. І для того, щоб ми це нарешті отримали, то треба у всьому знати міру. Якщо ми святкуємо, то ми не маємо переїдати, ми не маємо зловживати алкоголем, і ми не маємо дуже змінювати свій звичний графік, режим дня. Ну, мені здається, дуже багато людей вже перейшли до іншого, вони ж вже звикли до іншого режиму дня, і ось зараз треба якось вернутися у звичайне життя, і мені здається, не всі можуть. Ну, дуже важливо дотримуватися основних принципів здорового харчування, і це здорове харчування має бути однією частиною з взагалі здорового способу життя. Якщо людина дотримується здорового способу життя, то тоді, звичайно, і святкування не буде таким важким для неї. Ну, мені здається, зараз ще ситуація складнюється тим, що для деяких людей ось ці свята, вони перейшли в локдаун. Тобто, хтось виходить до праці і він вимушений повертатися до звичайного режиму. А ось коли локдаун, коли ніколи нікуди йти не треба, і якось ці свята затягуються, так? І що зробити, які, на ваш погляд, як на погляд лікаря, головні ризики цього періоду, бо, щонайменше до 25 січня це буде продовжуватись, так? Перш за все, ми маємо розуміти, коли ми не можемо змінити ситуацію, ми маємо якось жити з цією ситуацією, пристосуватися до неї і в будь-якому разі отримати для себе якісь нові можливості. Якщо в нас так склалася ситуація, я не хочу розмовляти про якісь там політичні… Ми зараз не про те. Якщо так сталося і вже є цей локдаун, і у нас немає змоги виходити на роботу, ми все ж таки маємо якось розвиватися далі. Можливо, хтось в себе знайде якісь нові таланти. Хтось почне малювати, хтось почне вишивати, хтось почне робити щось інше. Хтось нарешті перегляне свій спосіб життя і зрозуміє, що він не був дійсно здоровим. Mm-hmm. І зробить все можливе для того, щоб почати з чистого листа і почати займатися здоровим харчуванням. Якщо з'явилося… Спортом можна займатися, звичайно, якщо є і спортом можливо час. Займатися не тільки в спортивному залі, а можливо займатися вдома, можливо займатися на вулиці. Було б желання. Зараз вже ніхто не закриває, до речі, парки, як це було навесні, і мені здається, це гарно, тобто є можливість. Звичайно, є можливість бути на вулиці, на свіжому повітрі, але ми все ж таки пам'ятаємо, що міста скупчення людей ми маємо уникати. І навіть в парках, навіть на дитячих майданчиках ми бачимо купу людей. І ми маємо пам'ятати, що це є небезпечно. Якщо ми йдемо до парка, якщо ми йдемо до моря, то не треба йти там, де багато людей. Все ж таки треба знаходити такі місця, де можна побути на відстані один від одного. Ну, це зрозуміло. А ось все ж таки щодо ризиків. Тобто,
Тобто, ну, я, якщо лякати, то лякати. Чим це може загрожувати, якщо дійсно людина, ну, використовує свята для того, щоб не підійматися з дивану та... Це, вперше за все, може спровокувати загострення хронічних захворювань. Наприклад, це хронічні холецистити, хронічні панкретити, хронічні гастрити. Тобто, до речі, все, взагалі, що... після свят, мені здається, звертання з такими... Так, да, звичайно, воно завжди після свят таке є, але коли у нас такі затягнувшися свята, і свята переходять в інший період локдаун, да, таке нове поняття для нас, то звісно, якщо ми будемо зловживати їжею, зловживати алкогольними напоями, то ми, перш за все, це загострення хронічних захворювань. Інше – це поява нових захворювань. Наприклад, такі затяжні свята, довге невірне вживання неправильної їжі, особливо це углеводистої їжі, може спровокувати таке захворювання, як цукровий діабет. Угу. І вперше це захворювання ми можемо виявити після такого навантаження святами. Ще гіподінемія. Да? Тобто, це взагалі проблема цивілізації, а зараз зараз вона ще більше може загострюватися. Це проблема, яка характерна і для дітей, і для дорослих людей, і для людей похилого віку. Тобто це дійсно дуже велика проблема. Гіподінемія теж провокує загострення хронічних захворювань, але тут не тільки можуть бути захворювання шлунково-кишкового тракту, а також і опорно-рухова система. Тобто ці остеоартрози, остеохондрози, тобто все, що зв'язане з нашою опорно-руховою системою, вона може відреагувати на ці свята. І після цього, ну, дуже неприємно, да, буде виходити до роботи, коли ми набрали вагу, коли ми мало рухалися, коли в нас з'являється боль в суглобах, в спині. Ну, а все ж таки, щодо саме захворюваності коронавірусом, ми розуміємо, що ця проблема, вона ніколи не поділася, хоча, ну, так, якщо бачити цифри, які статистика показує там останні тижні, може з'явитись хибна уява, що начебто все стало краще. Чи це дійсно так з вашої практики? Як люди взагалі хворі на свята? Вони звертались, вони все ж таки люди хворіли, я так розумію? Ну, медичні заклади на свята працювали. Звичайно, якщо була в цьому потреба, то люди зверталися і до своїх сімейних лікарів, і до невідкладної медичної допомоги, і до екстреної медичної допомоги. Дійсно, після свят ми бачимо якесь таке зниження захворюваності саме на коронавірус. Дуже сподіваємося, що це реальні цифри, і це пов'язано, ми ж пам'ятаємо, що перед святами у нас були і карантин вихідного дня, і, можливо, ми змогли до когось достучатися, і вони вживали всі заходи безпеки для того, щоб... Підготовка до свят – це було таке скупчення взагалі і в магазинах, і на вулицях, тобто тут... Час покажеть, час покажеть, але перед святами все ж таки карантин вихідного дня, він був, можливо, він не спрацював. Школи були зачинені ще до свят, тобто у нас не було такого контакту дітей шкільного віку, які ми знаємо, що вони можуть бути переносчиком коронавірусної інфекції, тобто вони все ж таки були вдома. І, мабуть, це теж зіграло якусь роль, але це все потребує дуже такого ретельного аналізу, пильного аналізу для того, щоб робити якісь висновки. Але однозначно ми дуже сподіваємося, що локдаун спрацює з медичної точки зору, що оцей ланцюг, коли люди стикаються один з одним, буде все ж таки розірваний, передача коронавірусної інфекції не буде такою виразно. Ну, мені здається, це також і позитивно сприяє і на розповсюдження інших захворювань, як то грип, як то гостра респіраторна інфекція. Вони зараз також є, я так розумію. Звичайно. І ми про це кажемо, що тобто не тільки коронавірус, інші гострі респіраторні вірусні інфекції, вони нікуди не поділись. Вони є.
але, можливо, ми не так багато приділяємо їм уваги і не виділяємо в окрему групу, можливо, зараз якось. Тому що сьогодні будь-які симптоми гострої респіраторної інфекції – це вже підозра на коронавірусну інфекцію. Угу. Можливо, ми колись робимо гіпердіагностику, але на лікуванні це ніяк не відображається, тому що лікування як гострої респіраторної інфекції, як коронавірусної інфекції, так і грипу, воно симптоматично. Тобто, які симптоми є, так ми пацієнта і лікуємо. І дуже часто коронавірусна хвороба протікає в легкої формі і не потребує навіть прийому якихось специфічних медикаментозних препаратів. І це теж розслабляє, на жаль, це розслабляє наших пацієнтів, тому що вони, не маючи симптомів, не вважають за потрібне ізолюватися і не спілкуватися з іншими людьми. І це може бути загрозою для більш людей, які мають розповсюдження інфекції, звичайно. Якісь супутні захворювання. Ну, до речі, якщо можна так говорити про практику, ми знаємо, що люди, які мають супутні хвороби, вони у зоні ризику. Але все ж таки, мені здається, зараз дуже багато інформації про те, як протікає цей вірус. І взагалі-то прогнозувати, мені здається, нічого не можна. От ви як лікар, як ви маєте думати про це? Якщо говорити про практику, то з практики ми зрозуміли одне. Цей вірус дуже коварний. І інколи бувають такі симптоми, яких ми майже не очікуємо. Інколи у людей з 3-4 супутніми захворюваннями коронавірусна хвороба в легкій формі може бути. А у молодої, здорової особи протікає дуже тяжко. Дуже важко об'яснити цей феномен і сказати, чому так виходить. Але саме головне, що сьогодні ми зрозуміли, що треба звертати увагу на будь-який симптом. Не можна залишати без уваги людину навіть з такими простими, банальними симптомами, як симптоми гострої респіраторної інфекції. Навіть якщо немає підвищення температури тіла, то треба приділяти увагу кожному симптому, який є. Щодо інших захворювань, які також ніколи не зникають, як сьогодні із шпиталізацією, я розумію, що є пацієнти, яких треба спрямовувати до вузьких спеціалістів, є пацієнти, які потребують подальшого лікування. Як вам зараз цим вдається впоратися? Ну, намагаємося, тому що всі ми розуміємо, що є, окрім коронавірусної хвороби, всі інші хвороби. Навіть туберкульоз, навіть ВІЧ, навіть захворювання серцево-судинної системи та інше. Все є. І тут дуже важливо відпрацювати ці маршрути пацієнтів, для того, щоб ті пацієнти, у яких є підозра на коронавірусну інфекцію, не пересікалися з іншими пацієнтами. Саме тому не тільки ми, лікарі міста Одеси та Одеської області, України, намагаємося достучатися до кожного пацієнта, у кого є підозра на коронавірусну хворобу, вперш за все зателефонувати своєму лікарю. Це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я, що пацієнти з коронавірусною інфекцією мають наблюдатися, якщо дозволяє їх стан, дистанційно. Це рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це не тому, що ми боїмося цих пацієнтів. Це, вперше за все, безпека цих пацієнтів. Це безпека інших пацієнтів з іншими захворюваннями. Вони не мають перетинатися в коридорах наших поліклінік і стаціонарів. Ну, і ще щодо ось ці некоронавірусні хворі, тобто ми розуміємо, що зараз там ургентним, так, їм... Звичайно, є ургентна госпіталізація. Але є такі стани, які, ну, якщо його зараз не лікувати, не шпиталізувати, він буде ургентним через за тиждень, так? От як цього уникнутися? Ні. Консультації вузьких спеціалістів, звичайно, зараз є. Але ми теж намагаємося, щоб усі консультації були за направленням. Якщо консультація за направленням сімейного лікаря, вона безкоштовна для пацієнта. Пацієнт, який отримав направлення від сімейного лікаря, має записатися на прийом до будь-якого лікаря, якого
якого він вважає ефективним для нього. Але не йти, не сидіти в коридорі. Тим паче, що сьогодні у кожного пацієнта є можливість обрати того лікаря, де він буде консультуватися. Це може бути як і комунальне підприємство, так і приватне підприємство. І це, але це доведеться все ж таки сплачувати, так? Якщо у нас навіть є приватні підприємства, які заключили угоду з Національною службою здоров'я України, і за направленням сімейного лікаря консультація буде безкоштовною для пацієнта. Це вже сімейний лікар сам може, мені здається, проконсультувати. Не лікар, це пацієнт сам має право зайти. Ну, він може спитати у свого сімейного лікаря, він може зателефонувати на гарячу лінію Національної служби здоров'я, проконсультуватися, які заклади заключили декларації, на які послуги, декларацію угоди з Національною службою здоров'я, і де він може безкоштовно отримати цю послугу. Є сайт Національної служби здоров'я України, де теж є перелік усіх закладів, які підписали угоду, на які послуги вони підписали угоду. І це, ця інформація доступна для пацієнта. Хто шукає, той знає. Звичайно. Мені здається, ось, що стосується літніх людей, то це вже відповідальність на їх молодшого покоління допомогти їм з цим всім розібратися. Я дякую вам за вашу інформацію. Бажаємо всім здоров'я. Так. І нагадаю, що в гостях у нас сьогодні була директор Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Олена Колоденко.